Нідерланди оголосили про передачу Україні радіолокаційного комплексу в Єраренджі, повідомило Міністерство оборони країни. Міністерка оборони Нідерландів Кайса Олонкрен 23 лютого опублікувала список зброї та техніки, яка поставлена та планується до передачі. У цей перелік увійшов радіолокаційний комплекс В'єраренджі, який має підсилити протиповітряну оборону України. Протиповітряна оборона та пасивне спостереження є ключовими елементами сучасних військових операцій та операцій безпеки. VRNG від компанії Ера вирішує ці завдання, надаючи передову систему пасивного спостереження для виявлення, визначення місцезнаходження, ідентифікації та відстеження повітряних, наземних і морських цілей. Система VRNG складається з трьох ресиверів сигналів, що забезпечують 360 градусне охоплення азимутом. Командний пост, розташований у центрі, приймає та обробляє інформацію від ресуверів і передає її бойовим постам протиповітряної оборони. Технічні характеристики системи включають дальність виявлення цілей до 400 кілометрів з точністю до 20 метрів, широкий діапазон робочих частот, здатність супроводжувати до 200 цілей одночасно та швидке оновлення інформації від 1 до 5 секунд. Радіолокаційна станція може працювати у будь-яких погодних умовах та має низький рівень електромагнітної енергії, що робить її практично невидимою. Нідерланди замовили чотири такі радіолокаційні станції на суму сто мільйонів євро. Нагадаємо, що у грудні стало відомо про застосування українськими радіотехнічними військами новітньої радіолокаційної станції 80К6КС кс 1 фенікс один для захисту повітряного простору. Ставте лайк, коментар, підтримуйте канал Гривнею. Деталі в описі до відео. Слава Україні!